Вітаю усіх телеглядачів. Просто зараз в ефірі огляд найголовніших подій за тиждень. Отже, розпочинаємо. Снігопади та мороз – топові теми не лише на Вінниччині, але й по всій Україні. Стихія вкотре демонструє, як легко може паралізувати міста та села. У зв'язку з погіршенням погодних умов 8 лютого призупинили навіть навчання у деяких селах Козятинського та Погребищенського районів. 163 автобуси через замети не змогли довести дітей та вчителів до шкіл. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій впродовж останнього тижня звільняли зі снігових заметів автотранспорт, серед якого і карети швидкої. У всіх випадках бійці-надзвичайники повертали автівки на проїжджу частину. Сільська глибинка взимку перетворюється на засніжене бездоріжжя. Затяжний підйом на виїзді з населеного пункту, лише його трохи вкриє сніг, нагадує неприступний рубіж. Увечері 7 лютого Юрій на авто повертався додому. Водій не впорався з керуванням і опинився у заметі. Обійшлося без потерпілих, але самостійно виїхати з снігового полону не зміг. Після кількох невдалих спроб чоловік змушений був зателефонувати рятувальникам. Їхав домой, оставалось буквально зі півкілометра їхати. Вроде бы почистили снег, но не успел оглянуться, как оказался в снегу, снесло просто-напросто. Сам не мог выехать, некого было позвать. Кричал, ничего. Позвонил 112, через 15 минут приехали спасать меня, вытащить. Спасибо им большое. Водії спецавто мають досвід визволення автомобілів зі снігу. Допомога на дорозі, що стає пасткою у негоду, приходить за першим сигналом. Рятувальники нині працюють в посиленому режимі. Через ускладнення погодних умов до снігового замету потрапила і карета швидкої, яка поверталася з виклику. Близько 9 години ранку від медиків швидкої медичної допомоги надійшло повідомлення про те, що потрібно витягнути автомобіль карету швидкої, яка застрягла у сніговому заметі. Медики вже поверталися назад і не змогли продовжити рух через те, що автомобіль з'їхав з асфальту у замет. Друга черга негоди ускладнила сполучення між населеними пунктами області. І хоча магістральні автошляхи чистять від снігових заметів, мости, спуски, підйоми, виїзди на автотраси залишаються найбільш непрохідними і аварійно небезпечними місцями. В таких складних погодних умовах рятувальники звертаються до всіх водіїв без зайвої потреби не виїжджати із гаража, ні в якому разі з собою не брати дітей на далекій відстані особливо, і також при собі мати запасний телефон мобільний або акумулятор для того, щоб викликати службу порятунку за необхідністю. В області діє 167 пунктів обігріву. Окрім стаціонарних, розгорнуто і кілька мобільних. Один з таких знаходиться у Вінниці навпроти центрального автовокзалу. Знайти прихисток та випити гарячого чаю тут може кожен. Цей намет біля центрального автовокзалу встановили ще 6 січня. За плюсової температури його забрали на санітарну обробку. Зараз мінус 11, прогнозують до мінус 20, тож потреба у мобільному пункті обігріву виникла знову. Пункт обігріву знаходиться навпроти автовокзалу. Заходять сюди всі бажаючі, кому холодно, хто хоче зігрітися, випити чаю, а також просто перебути тут час. Ну, я зайшов случайно, просто трошки замерз. Зайшов, думаю, бачу, димок йде з труби. Зайшов, бачу, їжа є, люди, тут тепло. Трошки зігрівся, бачу, у людей їжа є, забезпечують. Ну, є і безхатченки, скажімо так, є і прилічні люди теж. У наметі цілодобово чергують рятувальники. Перехожі тут можуть зігрітися, випити гарячого чаю, а також при потребі отримати першу медичну допомогу. Більше людей у нас вночі, тому що вночі зменшується температура і людям стає більш холодніше, і вони приходять сюди. За минулу добу у нас було до 15 чоловік, а раніше у нас було і до 30 чоловік. Тут замерзають, їх забезпечують. Бачу, що продукти підвозять, хліб привозять, навіть саме елементарний хліб, віну, щось гаряченько попити.
Синоптики прогнозують посилення морозів, які протримуються щонайменше 3 тижні. Відтак мобільні пункти обігріву в області працюватимуть до кінця лютого. Під час складних погодних умов комунальні служби міста Вінниці працювали цілодобово. Техніка працювала переважно вночі, коли зменшується автомобільний трафік. Головне завдання підприємств – забезпечити стабільну роботу громадського транспорту та розчищення доріг, тротуарів і прибудинкових територій. Перевіряв роботу комунальних служб вночі і міський голова Сергій Моргунов. Станом на ранок 8 лютого основні дороги Вінниці розчищені. Громадський транспорт працює безперебійно. Наскільки готові комунальники до екстремальних умов, перевірив цієї ночі міський голова Сергій Моргунов. Спочатку мер оглянув двори у мікрорайоні Вишенька, який обслуговує ЖЕК номер 12. Ніякому разі не допустити ситуації 2011 року, коли вчасно не прибрали сніг і вже пішли ці наліпи, нарости. І тоді набагато тяжче і двірникам, і техніці прибрати цей сніг. От. І більше використовувати саме піско-соляної суміші. Із ревізією побував міський голова на підприємстві «Шляхове управління», спецтехніка якого вийшла на прибирання о 10-й вечора 7 лютого. Чистили дороги 25 машин, ще комунальники вивели 7 одиниць техніки для прибирання тротуарів. На сьогоднішній день ми працюємо у посиленому режимі, працюємо цілодобово, до того, що ми навіть вивели в нічний час роботу зварювальника, роботу слісаря. Це на всяк випадок, якщо буде, не дай Бог, якась поломка автомобіля. Також цього року для шляхового управління додатково мерія закупить великогабаритні глобуси літньої і зимової модифікації по 2 одиниці. Оголошення про держзакупівлю вже розмістили у системі «Прозоро». Наразі ж комунальники закликають водіїв сповільнити швидкість на дорогах та не залишати машин на узбіччі, особливо вночі, коли йде прибирання. Лікарі констатують рекордну кількість звернень до травмпунктів. За 5 днів ожеледиці, а потім снігопаду, кількість постраждалих вінничан сягнула 500. Чому перехожі травмуються, відтепер відстежує і муніципальна поліція, представник якої чергує у лікарні та фіксує проблемні ділянки у Вінниці. Далі справа за інспекторами, вони виїжджають на місце і з'ясовують, хто та чому не прибрав. Її ранок розпочався із падіння на тротуарі та виклику швидкої. Пані Лариса йшла на роботу, а потрапила у травмпункт із підозрою на перелом гомілки. Йшла на роботу і впала. Дійшла до общежиття нашого, бо я в політехнічному працюю. І звідти визвали скору. Жінку оглядає травматолог та направляє на рентген. Усе це фіксує представник муніципальної поліції. У режимі онлайн через планшет інспектор передасть усі дані про небезпечну ділянку своїм колегам. Щоб запобігти травмуванню, ми відправляємо свого працівника на місце, де травмувався пацієнт. І наш працівник вже працює на цьому місці, обстежують його і притягують керівників, які, наприклад, належить та територія. Тепер за неочищений тротуар відповідальні отримають приписи. Їх описують усім, запевняють муніципальні поліцейські, як ЖЕКам, так і приватним підприємцям. Будемо працювати по п'ятницю. Завтра, вчора було відправлено 4 повідомлення, які були опрацьовані нашими працівниками. Це були і житлові будинки, тобто коло будинку людина могла там спіткнутися чи зламати руку. Також це були прилеглі території в магазині. Лікарі зі свого боку додають, що комунальникам необхідно ретельніше чистити вулиці, адже за останні дні у травмпунктах фіксували рекордну кількість звернень. У звичайному середньому навантаженні на травмпункт 60 звернень на добу, приблизно плюс-мінус 5. От у нас було 157 звернень. Переломи трубчастих кістей, переломи костей. Це переломи, значить, кісток передпліччя, переломи кісток гомілки, переломи кісток ступні. За неочищений сніг і непосипаний тротуар передбачено штраф у 1700 гривень. Працюватиме в такому режимі муніципальна поліція ще 2 дні. Потім, обіцяють синоптики, снігопад припиниться. За сніжної та морозної погоди лікарі радять не забувати про теплий одяг, зручне взуття на м'якій підошві без підборів, а також обов'язкова наявність головного убору. Людям похилого віку та вагітним покидати приміщення не рекомендують. За потреби необхідно користуватись палицею з гумовим наконечником. Пересуватись дрібними кроками і в жодному разі не тримати руки в кишенях, адже при падінні буде складно балансувати. Втім, якщо втриматись на ногах все ж не вдалося, то падати теж потрібно правильно. Потрібно
потрібно раптово присісти. Це, по-перше, перенесе центр маси тіла нижче до поверхні, і ви в більшості випадків зможете не впасти. Якщо вже падіння має відбутися, потрібно згрупуватися і в жодному разі не виставляти пряму руку назад або падати на лікті. Падати варто завжди на бік. Після падіння варто перекотитися. Це також пом'якшить силу удару. Холодно та сніжно, проте не стріляють. Це я про вінничан та інших українців. Однак на Донеччині та Луганщині спокій тільки сниться. Продовжують гинути та отримувати поранення наші військові та мирні громадяни. З початком проведення антитерористичної операції на сході України серед інших постало питання і якісної реабілітації поранених військовослужбовців. Один з таких є Вінницький військово-медичний клінічний центр, який допомагає атовцям повернутися до життя. Відтак до центру евакуювали 15 хлопців з пораненням різної складності. Наразі всі прооперовані та оговтуються після випробувань, які їм довелось пережити. До військово-медичного клінічного центру цього разу санавіацією було доставлено 15 бійців, які постраждали під час перестрілок, котрі активізувались у зоні АТО після 18 грудня. Одна людина з захворюванням серцево-судинної системи, троє травмованих та 11 з кульовими та осколковими пораненнями. Бої загострилися вночі 5 лютого під Дебальцево на Світлодарській дузі. Павло Степанюк у той час стояв на посту. Почався сильний обстріл з БМП, потім з протитанкових управляємих ракет і міни 120. І впало в окоп 4 штуки подряд. Як ми живі залишились, чудом, я не знаю. В общем, всю зміну нашу вибили. Потім прийшла друга зміна, нас змінила, коли нас всіх вивезли ранених. Цю зміну теж положили. 201 і 300. З-під обстрілів бійців евакуювали швидко, проте через складні погодні умови ледве доправили до госпіталю. Першу медичну допомогу Павло отримав у Харкові. Звідти його та ще 14 побратимів доправили до Вінниці. Нас спасло, що окопчик так був. Углом весь удар пішов в другий окоп. Ну, я говорю, наприклад, розірвалось метрів 3-4 штуки. І я не пам'ятаю, як витащили мене оттуда. І як ви взагалі, говорю, ви залишилися, ще ну, в рубашці родилися. А коли вже йшли назад, ну, на евакуацію, вони нас почали окружати і стріляти з розривних куль. Ми лежали в снігу, ще, навіть, десь майже час. Вони бачили, що є ранений, але не давали виходити. На згадку про цю жахливу ніч у бійця залишився осколок під серцем, який лікарі не наважилися вилучити. Після одужання Павло планує повертатися в зону АТО. Бої на Світлодарській дузі тривають, і хоча в арсеналі наших захисників вистачає всього, проте ми дотримуємося мінських домовленостей, на відміну від противника. Тут часто безпілотники їхні літають, може тут з цим пов'язано може бути. Вони часто знімають, фотографують наші позиції зверху. Ну, а протидії цьому, ну, я не знаю, яка може бути. І, мабуть, може то з тим пов'язано, що так б'ють влучно. 11 із 15 військовослужбовців, яких доправили до Вінниці, вже прооперували. Нині стан бійців медики розцінюють як середньої важкості. Вони були оперовані в мобільних госпіталях, в районних лікарнях, де стоять наші групи підсилення. Потім були евакуйовані на військово-медичний клінічний центр міста Харків. І по санавіації були вже доставлені до нас. Вінничани продовжують долучатись до збору гуманітарних вантажів для Авдіївки та інших гарячих точок сходу України. Один із таких зібрало обласне товариство Червоного Хреста. Долучився до доброї справи і колектив вінтерівців. Ми взяли участь у благодійній естафеті 22 Push Up Challenge, зібрали гроші і передали їх бійцям, які перебувають на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі. 6 лютого до Вінницького військово-медичного клінічного центру доправлено 14 поранених. У Михайла – перелом гомілки. Медики кажуть, за тиждень другий зможуть підняти хлопця на ноги. На фронті Михайло від початку подій на сході. Каже, навіть попри нестабільну ситуацію, духом ніхто не падає. Якщо падає духом, то є бойовий товариш, який може підбодрити. А ось Андрій боронив кордони держави з кінця минулого року. Отримав важке кульове поранення. Після операції намагається не втрачати оптимізму. Для нас не пропадало, як говориться.
Серед 14 новоприбулих атовців 5 необхідно ставити металеві конструкції. Часу не так багато, тому будь-яка допомога – рятівне коло для бійців. В силу необхідності проведення закупівель, торгів, тендерів, а треба зараз ставити конструкції, а не чекати півтора місяці. Тому ми вдячні за цей внесок. Підтримка військових – головний меседж акції «22 Push Up Challenge». Колектив «Вінтери» зібрані кошти передає бійцям, які перебувають на лікуванні у ВМКЦ. Взявши участь у «22 Push Up Challenge», ми зібрали кошти і зараз вирушаємо, щоб передати нашим хлопцям пораненим, які найбільш потребують грошей. Окрім підтримки поранених військових, вінтерівці долучились і до збору гуманітарки для мирного населення Авдіївки. Безстрокову акцію організувала обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Серед зібраного – ліки та продукти харчування. На Грушевського 12 обласна організація Товариства Червоного Хреста, там ми формуємо, сортуємо одяг, тобто там теплі речі, там куртки, в окремі мішки, тобто для того, щоб там на місці їм було набагато простіше зорієнтуватися, що деяка річ знаходиться. Вантаж із провізією за день-два вирушить до Авдіївки. Тож у всіх охочих ще є час долучитись до доброї справи. З часів революції на Майдані та початком війни на Сході волонтерський рух в Україні набув широкого розмаху. Працюють безоплатно, а подекуди у небезпечних умовах, за покликом душі. У Вінниці найактивніших представників цієї непростої справи нагородили відзнаками Міністерства оборони України. Ближче з волонтерами знайомились наші кореспонденти. Годувальниця української армії. Так у професійному колі цю жінку називають колеги-волонтери. Марія Чах – координатор проєкту «Кухня Мольфара». Смажать, варять та випікають систематично, долучаючи до справи усіх небайдужих вінничан. Їздимо, домовляємося з різними училищами, столовими. Є люди, які самі приходять, пропонують продукти. Така жіноча сутність. Завжди скрізь її годую, тому армію годуємо далі. Годують різноманітно, адже, кажуть, найчастіше хлопцям не вистачає саме домашньої їжі. Щось хочеться такого, не казарми, тобто не тушонки, не м'ясо, а щось таке рідненьке. Прошлий раз ми привозили 3 відра вареників, 2 ящика привозили домашніх дарунок, то ж саме. Хлопці розігрівають, та ж на кострі, і от вони чувствують, що вони вдома. Небайдужість, відданість справі та безкорисність. Волонтерська справа, хоч і непроста, втім віддачу має 100%. Хтось готує, хтось конструює, а дехто вміло координує. За активну працю і небайдужу громадянську позицію вінницьких волонтерів нагородили відзнаками Міністерства оборони України. І ми не стали чекати якоїсь визначної дати державних свят. Саме в той момент, коли в державі надзвичайна ситуація, надгострий стан, я хочу акцент поставити в тому, що волонтери – це якраз ті люди, які з повним правом будуть святкувати на рівні з бійцями перемогу. Долучитись до волонтерської справи може кожен охочий. Центр надання допомоги бійцям АТО розташувався за адресою вулиця Єрусалимка, 8. На передову волонтери планують їхати вже 21 лютого. А зараз про справи мирні, але від того не менш складні. Мова піде про бюджет, податки та розвиток територіальних громад. І поговорити на ці теми я запросив до студії директора департаменту фінансів облдержадміністрації Миколу Копичевського. Вітаю вас, Микола Анатолійович. Доброго дня. І таке перше питання. Наскільки вагомим минулої річ були результати бюджетної децентралізації? Чи всі бюджети базового рівня отримали той необхідний додатковий ресурс і можливість формувати бюджети розвитку своїх територій? Я хочу сказати, що минулий рік був один із найвдаліших роком в галузі бюджету і в галузі економіки, як, зокрема, відмічав і голова обласної державної адміністрації на своєму звіті. Це був рік, де ми могли сформувати достатні фінансові ресурси. Ну, наведу тільки декілька цифр і параметрів. Минулоріч вперше за дуже багато років видатки місцевих бюджетів капітального характеру склали 1,6 мільярда гривень. Якщо в минулому році ми говорили, що вперше за мільярд, а до того, скажімо, якщо 4 роки назад взяти, то капітальні видатки місцевих бюджетів складали там 250-300 мільйонів гривень, то це значне збільшення видатків капітального характеру. Крім того, я хочу сказати, що на кінець року ми мали перехідний залишок від доходів місцевих бюджетів в сумі біля 800 мільйонів гривень.
Із них тільки обласний бюджет складає 40 мільйонів. Все решта – це місцеві бюджети, районні, базового рівня бюджети. Хочу ще зауважити, що від минулорічно прийнятих бюджетів кінцевий бюджет відрізняється майже в два рази. Тобто на протязі року уточненими доходами бюджетів місцеві бюджети наростили свою доходну базу майже в два рази. Це по факту вже прийняте. Тобто ми, коли приймали бюджет, ми розраховували, що майже в два рази менше буде доходів у нас. Але їх вийшло в два рази більше. Це дало можливість і провести ті капітальні видатки, які я говорив, і провести цілий ряд заходів щодо... Ми вийшли без кредиторської заборгованості по заробітних платах, енергоносіях. Ми суттєво збільшили витрати на харчування і медикаменти в закладах соціально-культурної сфери. Суттєво. Просто в декілька раз навіть. І це стосується і витрат онкодиспансера на так звану хімію, і витрат обласної дитячої лікарні, і того самого ендодиспансера на медикаменти проти діабету і так далі. Це суттєві показники, які досягнені бюджетної сфери. А чи ефективно використовуються кошти на місцях? В минулому році, ви знаєте, що в якості експерименту закон про прозорі закупівлі, про тендерні закупівлі вступив в силу з 1 серпня, але голова обласної державної адміністрації прийняв своє розпорядження з листопада місяця минулого року. Це був перший такий якби експеримент по впровадженню системи Прозоро на закупівлі. А з 1 березня обласний бюджет повністю перейшов на закупівлю через систему Прозоро витрат від 3000 гривень. Скажімо так. Ну, до 3000 гривень нераціонально виходити на закупівлю системи Прозоро. А від 3000 гривень ми максимально. І з 1 серпня вже повністю закон вступив в силу. Але от ми, впроваджуючи з 1 березня цю систему, це дало можливість, з одної сторони, суттєво зекономити бюджетні ресурси, тому що навіть по своєму департаменту я можу сказати, що ми по деяких позиціях, особливо по бумазі і по бензину, вдавалося нам зекономити до 20% коштів на проведення закупівель. Хоча мій департамент не такий вже великий, а ми маємо, я спілкувався з головним лікарем обласної дитячої лікарні Василем Васильовичем, він говорить, що після кожного тендеру він проводить додатковий тендер на зекономлені кошти. Це суттєва економія. І був звіт директора департаменту регіонального розвитку Мережка Володимира, він заявляв, що там десь біля 7-8 мільйонів гривень вдалося зекономити тільки на цих закупівлях. Тобто це ми тільки вчимося в цьому контексті. І я думаю, що з подальшим провадженням, з подальшим розвитком цієї системи, коли якби ми до кінця зрозуміємо її можливості, сума економії буде набагато більша. Микола Анатолійович, а які податки нині залишаються на місцях, та чи достатньо для того, щоб місцеві громади отримували, наприклад, заклади соціальної сфери? Ну, зрозуміло, що мова йде не тільки про податки. Оскільки ми отримуємо і субвенцію з державного бюджету, додаткову дотацію, субвенцію освітню, медичну, базову дотацію і так далі. Тобто мова йде про достатність видаткової частини утримувати заклади соціальної та культурної сфери. А доходи, власні закріплення, які закріплюються на постійній основі за місцевими бюджетами, вони є тільки одною із складових ресурсного наповнення бюджету. Але я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день маємо суттєвий ріст податку з доходів фізичних осіб. Суттєвий. Тобто то, що знизили єдиний соціальний внесок, відгукнувся все ж таки бізнес, і ми маємо, в минулому році ми мали 56% зростання податку з доходів фізичних осіб, тоді як мінімальна зарплата в минулому році зросла тільки на 18%. А решту це був приріст ринку. І ми бачимо позитив від цього, і хто б там що не говорив, але все ж таки ми маємо суттєве зростання фонду заробітної плати.
Але хочеться все-таки торкнутися цієї теми, зміни в податковому законодавстві, свою діяльність через ці зміни, які стосуються обов'язкової сплати ЄСВ, єдиного соціального внеску, свою діяльність припинили майже 13 тисяч підприємців. І цей факт вплине чи вплинув на надходження? В цьому контексті я хотів сказати, що наша система, вона реформується, оця система єдиної сплати податків, вона реформується з роками. І зараз, що відбулось на ринку? Тобто були суб'єкти господарювання, фізичні особи-підприємці, які сплачували, тобто є частина ринку, де сплачують фіксований податок, єдиний податок, сплачують щомісячно, там що визначені терміни. Так? А були підприємці, які сплачували податки понаслідок здачі річної декларації. А там річну декларацію здав, показав, що він не займався бізнесом. І таким чином, де дуже багато підприємців входили від сплати податків. Тобто на ринку були підприємці, які сплачували податки регулярно, тому що знаходилися в цій системі координат, а були підприємці, які знаходилися в іншій системі координат. І ця система давала їм можливість уникати сплати будь-яких платежів. Тому Кабінет міністрів прийняв рішення урівняти конкурентні середовища. Це взагалі більшість цих підприємців, які знаходились на ринках, знаходились на таксисти, послуги надавали. Тобто в торгівлі працювали і послуги надавали. І коли їм сказали, що збільшили плату, і сказали, що в незалежності від того, дав ти декларацію, чи не дав, ти маєш сплатити податок, вони почали закривати свій бізнес. Але це не означає, що вони припинили займатися цією. Палатки на базарі пустими не стали. Тобто вони перереєструються на загальну систему або ж підуть на роботу в НАЙМ. Тобто виберуть іншу форму трудових відносин, скажімо так, або роботи бізнесу. От. То бюджет від цього не втратив? Скажімо так, бюджет втрачав, коли підприємці не платили за те, що вони стояли на базарі або надавали інші послуги по таксі там, і так далі. Микола Анатолійович, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, розкажіть про стан виплати зарплат в бюджетній сфері області. На сьогоднішній день ви знаєте, що законом про державний бюджет передбачено виплата мінімальної зарплати на основі 3200 і перший розряд тарифної сітки 1600 гривень. На сьогоднішній день є рішення Кабінету міністрів, цілий ряд доручень прем'єр-міністра України щодо контролю державних органів за повнотою виплати заробітної плати. І я можу на сьогоднішній день сказати, ми запровадили щотижневий моніторинг, це ситуації. На сьогоднішній день 105 тисяч працівників бюджетної сфери Вінницької області нараховано і отримано заробітну плату на основі мінімальної зарплати 3200. Це привело до того, що фонд заробітної плати січня склав 425 мільйонів гривень і практично десь на 50, більше 50%, десь в районі 60% він складає до січня минулого року. І в розрізі, скажімо, працівників працюючих. Я можу сказати, що біля 30 тисяч працюючих отримало зарплату в районі мінімальної заробітної плати, а більше 31 тисячі працівників отримали заробітну плату більше 5 тисяч гривень. Отака градація в соціально-культурній сфері. Тобто можна говорити про те, що там говорили страшилки про те, що буде зрівнялівка заробітні плати, що всі будуть получати 3200. У нас 30 тисяч працівників отримують зарплату 3200, а десь 31 тисяча працівників отримують зарплату більше 5 тисяч. Решту працівників отримують зарплату в цьому коридорі між 3200 і 5 тисяч. Я дякую вам за розмову. Я нагадую, що в студії був Микола Анатолійович,
Копачевський, директор департаменту фінансів облдержадміністрації. Ми продовжуємо. За кількістю дошкільних закладів Вінниччина посіла четверте місце в державі. За минулий рік вдалося поновити роботу 16 дитсадків та створити 22 додаткові групи вже в діючих. У планах на поточний рік відновити 6 садочків. У середній освіті картина протилежна, тут заклади закривають. Минулоріч ліквідували 7 шкіл, а вже цього року ще 5. Головною причиною закриття сільських шкіл є відсутність учнів. Причому Вінниччина за відсотком сільської освітньої мережі значно перевищує загальноукраїнський показник, тож тенденція до оптимізації неминуча. Оскільки така значна кількість закладів розташована в сільській місцевості, маємо певні проблеми з наповненістю шкіл та класів. Аналіз зазначених показників свідчить про неминучість заходів щодо оптимізації мережі. Об'єднані територіальні громади також вибудовують власну систему. Уже створено 2 опорні школи в Оратові та Уланові. Утримання профтехосвіти лягло на плечі обласної казни та міст обласного значення. Тут уже формують регіональне замовлення та оперативно відстежують попит на робітничі професії. Що ж до вищої школи, пріоритети розставляють рейтинги спеціальностей. Міжнародне право, найвищі бали – це 182,3, це східні мови, міжнародні відносини, суспільні комунікації, міжнародні економічні відносини і політологія. Найвищі прохідні бали, найнижчі прохідні бали, найнижчі рейтинги – це електроніка 132, прикладна фізика та наноматеріали 129, теплоенергетика 126,5, металургія 122,6. 2017-й визначили в області роком математики. Загалом проблематичними за рівнем незалежного тестування є такі предмети, як іноземна мова, математика та фізика. Необхідно закупити 100 шкільних автобусів, але в планах на співфінансування з державою всього 28. Щодо карти пріоритетів освітній галузі, то голова облдержадміністрації зробив акцент саме на тих закладах, що відносяться до зони відповідальності обласної казни. От я хочу тут бачити більше інформації, що ми робимо в питаннях наших обласних закладів, оцих там 50 з лишнім, які фінансуються з обласного бюджету. Оце є зона прямої відповідальності профільного департаменту. Цьогоріч освітяни в очікуванні нового законодавства, який визначить подальший курс розвитку цієї галузі. Через захворюваність на грип та ГРВІ в області закрили 5 шкіл. Про це повідомила заступник директора департаменту освіти та науки Вінницької облдержадміністрації Олена Чорна. 7 лютого карантин оголосили в Рожнятинській школі Томашпільського району. Продовжено вимушені канікули і у селах Оляниця Тростянецького, Ракова Томашпільського, Чорномин Піщанського та Куманівці Хмельницького районів. Друге століття свого існування обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова має розпочати із суттєвого технічного переоснащення. Йдеться про наповнення нового хірургічного корпусу. Укомплектувати пусті палати та операційні буде непросто, адже це величезні кошти. Та й строки піджимають, адже офіційне відкриття медичного довгобуду заплановане на 17 листопада цього року. Чи є вихід із ситуації, знає Тетяна Матякубова. Хірургічний корпус – це 22 тисячі квадратних метрів операційних, палат інтенсивного лікування і навіть актова зала та кафе. Останні, до речі, шляхом конкурсного відбору запропонують облаштовувати бізнесу. А ось меблі та спеціальне медичне устаткування закуповуватимуть за бюджетні гроші. Ми повинні все зробити, щоб вести першу чергу будівельно-монтажні роботи. Далі насичуємо обладнання. Сьогодні облаштували всім необхідним палати 3 поверхів. Решту закуповуватимуть за принципом державно-приватного партнерства. Але спершу необхідно відкоригувати проектно-кошторисну документацію, ввести корпус в експлуатацію, передати його на баланс лікарні і лише тоді здійснювати процедури закупівель. Саме такий алгоритм подальших дій прописали за участі голови облдержадміністрації. Поки не вистачає 234 мільйони на медичне обладнання, тому будуть завершувати інші процедурні моменти. А медики уже давно в очікуванні відкриття. 5 великих відділень. Відділення абдомінальної хірургії, відділення травматології, відділення урології, відділення кардіосудинної хірургії, реанімаційне відділення велике, ну і крім того, що приймальне відділення в цоколі, і 8 параклінічних відділень. На одному з поверхів закупили найсучасніший ангеограф і вже 2 роки поспіль проводять необхідні маніпуляції. Потреба у них величезна, однак вартість у 30 тисяч гривень стримує більшість пацієнтів з проблемами судин. В розвинутих країнах 60-70% оперативних втручань проводиться по міні-травматичних технологіях.
Це операції на серці і на магістральних судинах. Ми маємо десь відсоток біля 25. Таких ангеографів усього 3 в Україні, і один із них саме в хірургічному корпусі обласної лікарні. Решта обладнання буде настільки ж сучасним та інноваційним. Залишається заручитися підтримкою Кабміну щодо державних гарантій на таку величезну суму. У 3 населених пунктах Муровано-Куриловецького району, а саме у райцентрі Морозівці та Вищі Ольчедаєві, зафіксовано спалахи африканської чуми свиней. 2 з яких у домогосподарствах і 1 на фермі. Ветеринари вважають, що джерелом поширення є господарство, яке знаходиться у Вищі Ольчедаєві. В районі введено карантин, тимчасово припинено діяльність продовольчих ринків, створено 7 контрольно-пропускних постів. У готовність приведено всі відповідні служби. Нагадаємо, в Україні перший випадок африканської чуми свиней зафіксований у Запорізькій області ще 2012 року. Станом на 4 лютого 2017 їх є понад 175. На Вінниччині вперше вірус АЧР виявлено восени 2016-го у Тульчинському районі. Муровано-Куриловецький став наступним вже цьогоріч. Нині держава гарантує відшкодування збитків як фізичним, так і юридичним особам у разі вимушеного знищення тварин. На сьогоднішній день є зміна до постанови Кабінету міністрів про відшкодування збитків від небезпечних, особливо небезпечних інфекційних захворювань. Є зміни в постанові від 1 лютого цього року. Якраз ці господарства підпадають під ці зміни, тобто повне відшкодування середньориночної вартості живої ваги погорів'я. Причому в попередньому до змін ці відшкодування давалися тільки фізичним особам, в змінах дописані вже фізичні і юридичні. Для допущення його розповсюдження ми повинні зробити 3 речі. Перше – забезпечити контроль за місцями утримання свини. Друге – ми повинні забезпечити контроль за переміщенням свини. Третє – ми повинні забезпечити контроль за місцями реалізації свини. Тобто це 3 складові, на мою думку, 3 складові успіху в ліквідації цього захворювання. Вже незабаром на ринку природного газу запровадять використання одиниць енергії. Нацрегулятор затвердив нову постанову, згідно з якою блакитне паливо буде торгувати інакше. Україна переймає європейський досвід, де вимірювання обсягу спожитого газу відбуватиметься не в кубометрах, а в кіловат-годинах або гігокалоріях та мегаджоулях. Кубометри поки нікуди не зникають і залишаються головними одиницями вимірювання спожитого. Нові цифри ж лише для ознайомлення. Платити за газ вінничани й далі будуть за старим зразком. Ніяким чином зараз на ціну газу це не вплине. Поки що ми робимо це інформаційно, тому що для того, аби робити перерахунок по вартості відповідно до нової методики, цю методику потрібно розробити, затвердити, і ви розумієте, що це досить довгий і кропіткий процес. Все робиться для того, разом з тим, щоб людина могла звикнути відслідковувати, наскільки їй доцільно економічно використовувати газ у порівнянні з іншими енергоносіями. Як забезпечити автономність без втрати комфорту, знають у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Сонячні батареї та обладнання, придбані за грантові 40 тисяч гривень в рамках обласної програми «Розвиток інформаційних, телекомунікаційних та інноваційних технологій в закладах освіти», забезпечують безкоштовною електроенергією, серверну мережу та 300 комп'ютерів. Навіть взимку в похмурий день ці 2 сонячні батареї накопичують енергію. Це перше училище в області, яке може похвалитися такими сучасними технологіями. В майбутньому думаємо вже і за кошти, власні кошти, які ми заробляємо, за рахунок коштів спеціального фонду, розширити кількість панелей і таким чином можливість забезпечення електроенергією ми збільшуємо, що економимо кошти державні. І воно через 3-4 роки, оті кошти, які вони вкладаються в розвиток, вони окуповуються. Панелі функціонують вже 3 місяці. За добу в середньому виробляють до 2 кВт електроенергії.
Потужність на сьогоднішній день сонячних панелей нам дозволяє, ми вже перевірили, 3 дні енергонезалежності. А зараз ми спробуємо змоделювати ситуацію на практиці. Приміром, вимкнути світло. В даному випадку уся енергія, закумульована сонячними батареями, через спеціальний кабель передається на інвертор, який виконує широкий спектр функцій. Потім ця енергія йде на спеціальні акумулятори, які в свою чергу передають її і живлять усю серверну мережу. Скажімо, погодні умови не дозволяють повністю зарядитися акумулятором, то є альтернатива зарядження від мережі. Тобто, скажімо так, якщо критично виникає ситуація, то акумулятори можна підзарядити від 220. Проєкт має навіть більше виховну складову, ніж технічну, коментують педагоги. Адже поведінкове енергозбереження – тенденція світова. 10% ресурсів заощаджуються, коли кожен свідомий громадянин економить не лише вдома, а й на робочому місці. Ми створили центр, консалтинговий центр енергозбереження, де ми з учнями займаємося проблемами економії енергоресурсів, зокрема енергетичними аудитом. Ми обраховуємо і дивимося проблемні місця, які є в нашому навчальному закладі, виробляємо стратегію, як би ми могли зекономити. Валерій став студентом училища на початку війни на Сході. Юнак переїхав сюди з-під невеличкого села, що поблизу Донецького аеропорту. Навчається комп'ютерній грамоті та пророкує енергоощадне майбутнє саме Вінниці. Через 10-20 років, можливо, навіть кожен дім буде підключений до таких панелей, і це треба, це технології майбутнього. Участь в обласному конкурсі на отримання грантів колектив училища бере вже 10 років. За весь час отримали понад 400 тисяч гривень. В усіх розробках на рівних з викладачами свої ідеї пропонували і учні. Тож можуть похизуватися освітнім середовищем і так званим хмарними технологіями. Батько сьогодні може вдома сидіти і дивитися, чи є учень на заняттях, чи немає в нас учень на заняттях. Він в кінці дня може подивитися, чи яку оцінку учень отримав. Сьогодні за рахунок цих технологій створена електронна бібліотека, якою ми користуємося вже більше 10 років. Аварійне і нічне освітлення в коридорах закладу – у подальших планах колективу навчального закладу, аби стати ще більш енергонезалежними завдяки сонячній енергії. 16 мільйонів гривень – така вартість сучасних спецавтомобілів, які отримали працівники Вінницького головного управління від Державної служби надзвичайних ситуацій України. Це обіцяють лише початок, бо автопарк гарнізону на 90% потребує оновлення для своєчасного запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій на території області. 4 спецавтомобілями та оперативно-технічною машиною поповнився автопарк Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Колишній керівник управління, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС, а нині почесний ветеран служби Володимир Бабкін, назвав цю подію справжнім святом, бо за його 50-річний стаж роботи такого осучаснення техніки не було. Це техніка, яка виділена в 2016 році, 2017 році ми побачимо вже іншу техніку. Почала фінансуватись державна програма, яка спрямована на покращення забезпечення системи цивільного захисту. Ми розраховуємо те, що на протязі вже 2017 року в область надійде ще порядка 8 такого роду автомобілів, але знову ж таки, це лише перші кроки. Віднині 3 автомобілі нестимуть службу в 1-й та 3-й вінницьких частинах, ще один – у Немирівській. Позашляховик виручатиме бійців частини технічної служби. Крім цього, за кошти обласного та міського бюджетів придбано 137 комплектів бойового одягу та 120 зимового. Це спеціальне фактичне обладнання, форма, якраз спрямована на те, щоб захистити тих молодих людей, які ризикують своїм життям і забезпечують безпеку нашим громадянам. За рахунок міського бюджету в минулому році було виділено 650 тисяч гривень. Вартість одного комплекту бойового одягу – 5300 гривень. Він вогнетривкий, зручний та надійний. Міські рятувальники матимуть 53 комплекти, решту – бійці районних частин.
Шахраї відкрили сезон полювання на вінничан. Працівники Нацполіції, управління карного розшуку та кіберполіції розповіли журналістам про найбільш популярні схеми афер, кількість яких на Вінниччині останнім часом помітно збільшилась. Про те, як не потрапити в пастку аферистів, дивіться просто зараз. Шахраї, або як їх тепер ще називають фішери, вимагають гроші через інтернет, телефоном, заманюють неочікуваним сюрпризом через СМС. За 2016 рік таких афер побільшало на 23%. Поліція зафіксувала понад 1500 фактів різних видів шахрайств. Якщо зважити статистику за перший місяць 2017 року, то на сьогоднішній день ми маємо вже зареєстровані та внесені в ЄРДР 115 фактів. Шахраї постійно вигадують нові способи позбавити людину її заощаджень. Таких афер вистачає і на Вінниччині, запевняють правоохоронці. 580 випадків вчинені шляхом купівлі-продажу товарів через мережу інтернет. У 130 випадках зловмисники представлялись працівниками банків та отримували конфіденційну інформацію про платіжні картки, з яких потім знімали кошти. 296 зафіксованих махінацій – вимагання грошей через мобільний, використовуючи психологічні маніпуляції, загрози життю та здоров'ю рідних. Вони використовують такий метод, як постійний пресинг. Тобто, ж кажуть, 30 секунд дзвонять, тримають на прузі людину. Саме перше, треба заспокоїтися, спробувати зв'язатися або з цією людиною, або з тою людиною, яка може бути поряд про людину, який шахрай говорить. Усі ці шахрайства засновані на довірливості громадян, тому при зіткненні зі спробами шахрайств потрібно вжити заходи, які допоможуть не потрапити в сіті аферистів. Не можна повідомляти інформацію взагалі про платіжну картку або картковий рахунок через мережу інтернет, наприклад, підкод, паролі доступу до рахунку, термін дії платіжної картки, кредитні ліміти. Також в якості перевірки варто пошукати відгуки про ненадійних продавців в мережі, купувати лише в перевірених інтернет-магазинах та робити розрахунки лише після отримання товару. Втім, винахідливості злочинців немає меж, тож будьте пильними, аби не потрапити в їхні пастки. У Вінниці оголошено набір у школу молодого посадовця. Проект реалізує мерія спільно з Донецьким національним університетом імені Василя Стуса за підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва. Про умови конкурсу та вимоги до майбутніх посадовців розкажуть наші кореспонденти. Студент Вінницького національного медичного університету Тарас Єремеїв вже готовий заповнити анкету на участь у проєкті. Каже, досвіду в економічній та юридичній сферах немає. А ось вакансії в департаменті охорони здоров'я його б зацікавили. Мене це зацікавило, так як я вже навчаюся на п'ятому курсі, випуск скоро і потрібно думати і за майбутнє, і за роботу. Усі, хто бажає змінювати місто та країну, вносити власні ідеї та втілювати в життя креативні проекти, мають час заповнити анкету до 20 лютого. Дуже великий запит на молоді, змотивовані, патріотичні, локальні кадри. Нам потрібні вінничани, нам потрібні дійсно молоді продвинуті вінничани. Школа молодого посадовця – це буде тим майданчиком, який допоможе нашим молодим освіченим людям зрозуміти, що саме потрібно робити на перших етапах для того, щоб приходити в органи місцевого самоврядування. Аби у списку претендентів не опинилося випадкових людей, організатори встановили власний внесок слухача у розмірі 1000 гривень. Термін навчання – 3 місяці – з 11 березня по 11 червня. Навчання проводитимуть по суботах. Курс включає 72 години аудиторного навантаження, а також стажування в департаментах міської ради. Комплекс дисциплін, які передбачені навчальним планом, стосуються основних напрямів функціоналу департаменту економіки та інвестицій та інших департаментів. Це ще одна спроба все ж таки довести, що сьогодні навчальні заклади, вищі навчальні заклади готові співпрацювати з бізнесом. Загалом група молодих, ініціативних та креативних об'єднає 35 осіб. 20 кращих випускників школи будуть працевлаштовані у Вінницькому муніципалітеті. У Хмільнику підбили підсумки конкурсу юних краєзнавців «Благодатна земля Хмільниччини». Започаткувала його ще 2015-го, але тоді до участі запросили дорослих письменників та істориків. Цього разу на суд журі представили свої роботи школярі району. Які теми досліджували і хто переміг – далі в сюжеті.
Теми досліджень, які діти представили на суд журі, дуже різні. Але найголовніше – кожна присвячена історії рідного населеного пункту. Одні розповідали про архітектурні пам'ятки та видатних особистостей, інші – про героїв сучасності. Україна починається не стільки з Києва, Вінниці чи там Харкова. Вона починається із простого села. Оці маленькі такі вулички, оці значить, якісь кутки, урочища і так далі – це теж Україна. І це повинно знати. Діти повинні знати. Одна з цілей, які поставили перед собою організатори конкурсу – запалити вогник патріотизму та почуття поваги до батьківщини. Адже така робота дає дітям розуміння історії України в цілому. Зродити патріотичні почуття наших дітей. Тому що, як би там не хотілося, вони далі будуть продовжувати нашу історію. І як ми закладемо в них зараз фундамент, да, як ми в їхні серця закладемо той вогник патріотизму, той вогник любові до ріднього краю, так і далі вони будуть продовжувати історію нашого краю, так і далі буде рухатися наша держава Україна. Завдяки написанню робіт діти освоїли ще й навички дослідництва, адже довелось збирати інформацію із вуст старожилів, і в архівах, і в музейних фондах. Таке уміння згодиться і в шкільному, і в дорослому житті. Вона дає обізнаність, вона навіть дає ніби повагу до своєї рідної землі та до своєї роботи. Тому що коли ти зачитаєш, ти дуже багато фактів нових дізнаєшся, розумієш, наскільки цікава історія і наскільки наша країна, наша історія багата всіми цими дивовижними фактами, подіями. Всього на суд журі представили 55 робіт. Оскільки кожна особлива, обрати переможця було дуже складно. Тож головні призи отримали 8 школярів із різних навчальних закладів Хмельницького району. Поки у місті лежить сніг, фахівці ландшафтного дизайну активно готуються до весни. Зараз у теплицях Вінниця-Зеленбуду підростає майже 200 тисяч рослин, які у квітні та травні висадять на вулицях, у парках та скверах. Як завжди, місто прикрашатимуть підвісні клумби, будуть і квіткові композиції на колах дорожніх розв'язок та газонах. Тож, якою буде зелена Вінниця, розповість Ганна Соловйова. Щовесни Вінниця розквітає завдяки роботі працівників підприємства «Зеленбуд». Тут ще з листопада йде підготовка рослин до майбутньої висадки. Понад 17 тисяч бегоній, майже 30 тисяч чорнобривців, 12 тисяч сальвій та ще чимало інших рослин та дерев планують цьогоріч висадити у парках, скверах та на клумбах міста. В кінці листопада місяця ми вже почали займатися, вже закладати матеріали, які буде вирощуватися в цьому році. Весь асортимент, який нам місто, яке замовляє, нам йде замовлення, і ми під ці всі замовлення готуємо весь посадковий матеріал. Близько 200 тисяч всього. Така ж сама буде кількість по кількості, як була в минулому році. Хоча теплиці підприємства побудовані ще у 60-х роках і полив здійснюється вручну, тут вирощують тисячі рослин, аби вистачило місту та покупцям. Усе це завдяки наполегливій праці озеленювачів. Ну і всі улюблені і всі дорогі, тому що вони садяться своїми руками і дивляться, щоб вона не пропала, не засохла, треба поляти. От навіть почистити ось у пеларгоні почистила, вже дивляться з приємного душі, що це воно гарненько, воно зараз підкорміться і буде рости. Любов до квітів приходить раз і назавжди, розповідає одна із працівниць теплиці пані Валентина. Вона вже 30 років займається озелененням міста. Розповідає усе це, аби наше місто мало своє неповторне обличчя. Навіть їдеш, коли в трамваї, є люди такі, як приїжджають з других городів, і от їдуть і кажуть, от в Вінниці дуже гарно, от в Вінниці чисто, і рослини гарно. І ми їздили і в Житомир, ну там, щоб чесно сказати, мені не дуже так нравиться, а в Вінниці дуже багато всього є. Новим, але таким, що прийшлось до душі вінничанам, стали квіткові композиції. Як і минулого року, радуватимуть око і гігантська черепаха із квітів біля парку, і крокодили з 4 тисяч рослин та ретроавтомобіль на виїзді з міста. Із нового квіткова композиція на колі дорожньої розв'язки по вулиці Золінського та сакури, що будуть висаджені на площі Фонтані, що на проспекті Космонавтів. Таким був інформаційний тиждень очима кореспондентів Вінтери. Програма «Панорама тижня» завершується. Зустрінемось вже за 7 днів у цій же порі. Гарних вам новин!